Колеги, вітання. Випилюю зараз, вірніше, розмітив і випилюю зараз такі накладочки. І тут така ситуація, що бачимо, в такому розміщенні не вистачає тут маси дерева, так? І щоби не клеїти ще одну дошку, там, вирізати і так далі, стругати ту дошку, підготовлювати, навайми склеювати, бачимо, деталь достатньо велика. Можна обійтися іншим способом, достатньо дієвим, економним і, як на мене, що в першу чергу, ефективним. От, зараз я випилюю і залишаються от такі. Отут зараз будуть такі шматки залишатися. І їх можна буде потім, після того, як випиляв цю деталь, просто тут доклеїти. Це трошки маленька, я візьму іншу, але бачим, просто можна струбциною зажати і доклеїти цю частинку. Це є різьба, це такий декоративний елемент. Він цілком, ну, це не є проблема, не несе навантаження, щоб можна сказати, що от не буде добре триматися і так далі. Все буде нормально, я вже такий спосіб використовую неодноразово. Ось, і рекомендую до виконання, кому хто стикнеться з таким, хто стикнеться з такою роботою, і щоб не по всій довжині не клеїти дошку, а потім відходи опускати можна, просто деталюшки, які от залишаються відрізки з того чи іншого, від тої чи іншої деталі, можна доклеїти і потім випиляти остальне, то, що нам бракує. Ну, от такий, хотів поділитися коротеньким включенням. Кому це потрібно, корисно, беріть це до уваги і користуйтеся таким методом. Все, заходьте на канал, переглядайте мої давніші відео, коментуйте, ставте вподобайки і не забувайте підписуватися. Все, зустрінемося.